утворення льодовиків, особливості гірських льодовиків, значення льодовиків. Частина води гідросфери нашої планети перебуває у твердому стані. Сніг і лід покривають великі простори суходолу. Якби всі льоди розтали, то рівень океану піднявся б на 64 метри і були б затоплені величезні ділянки суходолу з тисячами населених пунктів. Льодовик – це скупчення льоду на суходолі. На відміну від річкового льоду, він утворюється не з води, а з снігу. Льодовики утворюються там, де протягом року випадає більше снігу, ніж встигає розтанути. Такі умови створюються лише при від'ємних температурах зими і літа, тобто в полярних районах і в горах вище певного рівня. Межа, вище якої сніг протягом року не встигає розтати, називається сніговою лінією. Висота снігової лінії зменшується від екватора до полюсів, оскільки у цьому ж напрямку знижується температура повітря. Так, у горах на екваторі, наприклад, на Кіліманджаро, снігова лінія проходить на висоті 4500 метрів. У горах помірних широт, Альпах, на висоті 3000 метрів. Льодовиками на землі вкрито 11% суходолу. Льодовий покрив відбиває сонячне проміння назад у космос. В таких місцях немає ґрунту, відсутні рослини, рідко оселяються тварини і птахи. Серед льодовиків розрізняють гірські і покривні. Гірські льодовики утворюються на вершинах високих гір у всіх широтах. Вони різняться за формою і розмірами. Форма льодовиків залежить від рельєфу гір. Одні шапками вкривають вершини, другі займають чашоподібні заглиблення на схилах. Треті заповнюють гірські долини. Найбільші гірські льодовики вкривають вершини Гімалаїв, Тянь-Шаню, Паміру. Під дією своєї величезної ваги льодовики здатні рухатися, текти. Їх рух, на відміну від течії річки, помітити важко, тому що швидкість дуже мала – кілька метрів на добу. Гірські льодовики спускаються вниз долинами у вигляді довгих язиків, що нагадують льодяні річки. Вони можуть приймати льодові притоки і мати льодопади. З-під краю льодовика витікають струмки, які живлять річки. Найдовший гірський льодовик – Дарвін, завдовжки 350 кілометрів, розташований в Андах у Південній Америці. Чемпіоном за швидкістю руху є льодовик Кварайак, розташований на острові Гренландія. Він сповзає в океан зі швидкістю 24 метри на добу. Покривні льодовики покривають поверхню суходолу незалежно від його рельєфу. Вони утворюються в полярних широтах, де снігова лінія проходить дуже низько. Льодовики, ніби щити, покривають материк Антарктиду, острів Гренландію, острови Арктики. Вони мають форму куполів, потужність яких понад 3 кілометри. Лід у такому льодовику наростає у центрі купола і повільно розтікається до країв, тому увесь льодовик рухається до країв. Край льодовика, спускаючись в океан, відламуються великими брилами. Брили сповзають у воду і перетворюються на айсберги. Температура льоду в айсбергах сягає мінус 60 градусів Цельсія. Тому великі айсберги не тануть роками. Деякі з них мають величезні розміри, десятки кілометрів у довжину і ширину. Рекордно великі айсберги народжуються біля берегів Антарктиди. Вони можуть бути завдовжки понад 200 кілометрів, завширшки 80 кілометрів і завдовжки понад 500 метрів. Більша частина айсберга, до 90%, знаходиться під водою і її не видно. Льодовики можна порівнювати з гігантськими природними морозильниками, які дуже вихолоджують повітря. З поверхні льодовика постійно дмуть сильні вітри, тому льодові щити на полюсах планети визначають погоду і клімат всієї Землі. Завдяки кровообігу вода в гірських льодовиках затримується від 10 до 120 років, а в Антарктиді і Гренландії – до 250 тисяч років. Отже, волога, що випала з атмосфери у твердому стані в районі Південного полюса, знову повертається в океан через чверть мільйона років. Тому льодовики містять величезну кількість, близько 80% законсервованої найчистішої прісної води нашої планети. Доставляти її з полярних широт могли б айсберги. Наприклад, один айсберг
середніх розмірів містить стільки ж прісної води, скільки її за рік приносить невелика річка. Але поки що існують лише проекти транспортування айсбергів до берегів країн, які гостро відчувають нестачу прісної води.